Магазини та торгові мережі в Україні переходять на генератори. Так вони намагаються вирішити проблему швидкого псування продуктів, адже багато годин на день тривають планові і аварійні відключення електроенергії. Але не все так просто. Використовувати бензинові чи дизельні генератори виходить набагато дорожче. Відповідно, це впливає на кінцеву вартість деяких продуктів. Експерти прогнозують, що відсутність безперебійного електропостачання може призвести як до дефіциту деяких продуктів, так і до їх здорожчання. Відсутність електроенергії позначається на зберіганні таких продуктів, як молочна продукція та різні похідні продукти, деякі фрукти та овочі, м'ясні вироби, заморожена риба та інші. У Всеукраїнській аграрній раді повідомляють, що у результаті це позначиться на собівартості зберігання овочів, які додадуть у ціні 15-20% ще до зими.